Металургійному районі, окрім 4 стаціонарних пунктів, на перший тиждень 5-ї хвилі організували тимчасовий у селищі Ілліча, аби близько 100 особам не довелося їхати у саме місто за своїм пакунком. Запрацювала у селищі адресна доставка для тих пенсіонерів, яким важко пересуватися через стан здоров'я. Їх тут до 10. Серед таких Ганна Григорівна, дитина Другої світової війни. Дякую адміністрації, що безпокоїться за таких пожилих людей, як я. Я вже розміняла 90-й рік, так що я пожила. Людина похилого віку. Дякую за все. У нову хвилю розширили список ще на 5 категорій. Серед них особи, що отримують виплати по втраті годувальника або на дитину під опікою, містяни, що досягли пенсійного віку і не отримують відповідних виплат, та керівники органів самоорганізації населення. До останньої належить і пані Валентина. Все, що положено в цьому господарстві. Ну, я ще не скільки мені треба. У мене у сусідів є дітки, які вони не роблять, не отримують. Ну, я з ними ділюся. Ну, чувствується підтримка дуже велика. Спасибо, що нас не забувають, нам допомагають, тому що дуже скрутно. А ми ще ж і допомагаємо і внукам, і дітям. За розпорядженням військової адміністрації містяни певних категорій можуть отримати свої пакунки повторно. Це саме ті пільговики, яким видавали преднабори з кінця травня. Пані Лариса, що мешкає в Покровському районі, зізнається, отримати вдруге набір з харчами і не розраховувала. Я завжди думала, що положено тільки один раз. І потім була приємно удивлена, коли пригласили мене на другий раз отримати. Це дуже допомагає. Зараз взагалі трудно немножечко. Вот, я одна живу, муж у мене умер. І тому це для мене важливо. Окрім допомоги нашим містянам із вразливих категорій, військова адміністрація Кривого Рогу подбала і про жителів прифронтових громад, що потерпають від обстрілів. Бачу, ось тушонка, сахар, уксус, сок, постне масло, рожки, макаронки. Да. Хороше, спасибо дуже. Відтак тільки у прифронтове Широке доправили майже 1500 наборів з продовольством. Аби усі змогли отримати свої пакунки, жителя селища скористалися сарафанним радіо. Так від доньки про приїзд вантажу з харчами дізналася Руслана Вікторівна і розповіла про це своїй подружці-сусідці. Дуже важливо. Все, що дають нам, спасибо большое, тому що ціни дуже больші. Олександру Вілку, спасибо велике. Пакунки з харчами жителям прифронтових громад видали такі ж самі, як і криворіжцям. Близько 5 кілограмів борошна, трохи більше 2 кілограмів макаронів, і крупи, тушонка, олія, згущене молоко і цукор. Таких наборів за тиждень прифронтовим селищам відвезли майже 6 тисяч, а у Кривому Розі пакунки з харчами з 1 жовтня отримали вже 18 тисяч пільговиків. Місто турбується про своїх мешканців, і тому ми розпочали вже 5-ту хвилю видачі продовольчих наборів для мешканців нашого міста, не дивлячись на те, що вже більше 170 тисяч сімей отримали продовольчі набори. Ми хвилюємось за людей і розуміємо, що в ці важкі часи потрібно підтримувати людей. Місто підтримує і буде підтримувати наших людей. Загалом від старту першої хвилі включно безкоштовні продуктові набори видали 172 тисячам криворізьких сімей і 43 пільгових категорій. У місті стаціонарно працюють 26 пунктів видачі. У будь-який з них найближчий до домівки містяни можуть звернутися з 8 ранку до 17:00 з понеділка по суботу включно. Детальнішу інформацію щодо процедури отримання пакунку вам підкажуть за номерами телефонів у своїх районах, що наразі ви бачите на екрані. Маріола Акуліч, Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.